У Мукачеві сьогодні зранку шикується черга. Це люди прийшли за гуманітарною допомогою. Видають її від благодійного фонду сім'ї Ровт. Волонтери сформували вже 1000 пакунків. Начали видавати. Должны были быть с 9, но я подошла пораньше, чтобы все приготовить. Но уже стояли люди, идет дождь. Поэтому я начала выдавать с 8 часов. Людей очень много. Идет все несчастные, замученные, с маленькими детьми. И знаете, испытываешь какое-то чувство вот... В общем, я тут наслаждения не скажу. Чувствую, что ты делаешь доброе дело, и это очень приятно. І гордіся тим, що ти з Мукачева, що ти можеш їм помочь. Видачу допомоги тут проводять уже не вперше. Черга просувається жваво, як завжди тут дбають про всіх, від малого до великого. Видаємо посилки на одну сім'ю, діти, то, що у нас залишилось з предыдущих, даємо дітям там печенье, конфети, роздаємо лікарства. В общем, благодаря Рофту делаем добрые дела, и благодаря ему мы сопричастны к этим добрым делам. Люди ж, які прийшли сюди за допомогою, дякують за отримані набори. Кажуть, підтримувати один одного, допомагати, проявляти милосердя у наш час є дуже важливим.